Це відео зафільмували камери спостереження. На касі пенсіонер витягує пістолет і вимагає в продавчині грошей. Утекти з виручкою розбійнику не вдалося, завадив охоронець. Вимагав грошові кошти, щоб вона йому передала з каси. Але охоронець цього магазина йому в цьому помішав. Тобто він не довів свій умисел на заволодіння коштів до кінця. Нападником виявився 62-річний хмельничанин. Того дня, каже, хильнув зайвого і вирішив пожартувати. А в магазині підійшов до каси, ну щось мені хотілося пошутити, типу того. Ну так пошутив незграбно. Травматичний пістолет дідусь-жартівник придбав у знайомого. Набоїв божиця при собі нема, до того ж сама зброя була небоєздатною. Люди, звісно, цього не знали, тому я їм сочувствую і хотів би попросити пробачення цих людей, які отримали моральний урон. Просто на той момент над цим не подумав. Поки триває слідство, пенсіонер під домашнім арештом. За несмішні жарти гумористу загрожує від 7 до 12 років за ґратами.